Hörru, Júró! Дивіться, таке гарне село, файне, файне, мас. Так, так, мас, так, проходьте. Мас село. Ви хто такий будете? Я тут главний в селі. Як Семен ви? Петрович. Семен Петрович? Так, да, я Семен Петрович, я. Я генерал, блядь, прапорщик, кинь ногу через паркан. Поняв, поняв. А я Семен Петрович. Семен Петрович, да, ситуація складна, так. Ви бачите. Бачу. Ми тут то. Робимо вас, будемо берігати, обороняти. Є там горілка у вас, є що таке? Є, звісно, є, що ж нема, це що, від Семена Петровича? Так, звісно, є. Як, Жак? Так, ну, відставте, відставте. Купайте наш прийняти, стать, мене, стойка, вільно, стойка. От так, караули цим хлопцям. Нікого не підпускати, горілку п'ємо тільки ми. Маємо на увазі, щоб буде все добре. Поняв, поняв. Все. Бачу, хлопці в тебе сукняні. Да. А ну ще тако, прикажи їм щось. Ще раз тако, упати і віджатися. Упати і віджатися, встати, швидко присісти. Ти раз, раз, два, три, стойся, стрикали, лови, стойка. Рівняйся, став, трінняйся, став, трінняйся, став. Вільно. Хай, ну ти красавчик, короче. Я думав, я тут головний, короче. Бачу, ти тут головніший. Ні, ну ви головний, горілка у вас. У нас. Давай. Все, поняв. Наливай. Так, дівчата, наливайте. Так, хлопці. Цим хлопцям бойові 100 грам. Все, ні, поняв. Ні, 200. 200, по 200. 200-грамові стакани. В студію. Балдеем. А вот. Гранчаки. Вот тут то. Тримай, хлопчик. Качай. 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 Я все маю сами робити. Хорош? Ну. Следующий. Ты что, ты рай? Ты качай. Вот це. Слухай, хлопчик. Я чую тут ворож, генерал. Що? За ваше здоров'я. За ваше здоров'я. Дай Бог вам много літа. А я тут то буду облизуватися. Товариш генерал? Все, товариш генерал. Все, все, є у генерала. Тут голова сільради команди, тихо. Все. Ну, гай, за здоров'я, щастя, за здоров'я. Квіточки, діточки, всім бажаю здоров'я. Гай, хлопці, пийте. Ура! Ура! Пийте перші, бо якщо то. Давай, пийте. Ага. О, диви на цього хлопця, він впав, це той хлопці, якийсь не креп! Стань, я сказав, вже си напив! Вже си напив! Си напив! Йому ще, просто мало, мало! Ще наляйте йому! Ще, ще, і нормально! Він давно не пив, витко! Кинь, то зро! Все, нормально! Хай наливай, бо то випило все! Все, хлопці, козаки, за вас, з цього села, файне, гарне! Акуратно, тут бойові дії. Хватить, хватить, хлопці, пити. Я хотів би випити за нашого батька, за генерала кінних військ. Пана через забір ногу задирайло. І бажаю йому, щоб він народив нам перемогу. Все. Привів нас до перемоги. Все, випив. За генерала як жахнем! Як жахнем! Ура! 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 Оце файні козаки, оце діє. От вони, от вони. Все, вам повернення у те, блядь. Тобі майора, генерала-майора, як мінімум. Можна мені ту бабу майора з штаба? Можна мені ту бабу майора зі штаба? Чи майор... На мені прапорщика! Живого? Мертво! Добре, так, переможі, все будемо. Все буде на Крим Поляну, запросимо всіх прапорщиків, тих баб, і все буде добре. Вільно!